торік ми зібрали майже всю Україну, точніше переважно обласні центри, з московицьких деревень, які поділяють з ними назву. Однак топонімічні тезки зустрічаються як в межах самої України, так і по всьому світові. І деякі з цих випадків є доволі чудернацькими, а деколи геть нелогічними. Як от, скажімо, місто Ванкувер, що розташоване? Де? Скажете, на Тихоокеанському узбережжі Канади? Воно-то так. Проте, цього лиш за кілька сот миль на південь від нього існує його менш відомий сполучено-штатсько-американський двійник, який насправді був заснований на 45 років раніше за канадський Ванкувер, і жоден з них не розташований на острові Ванкувер. Пояснення тут, на відміну від деяких подальших випадків, є доволі просте. Що обидва міста, що острів, що і купа інших об'єктів, серед них озеро, річка, гора, точніше дві, в Новій Зеландії і тій же Канадщині, носять ім'я британського мореплавця кінця 18 століття Джорджа Ванкувера. Та була людина, а може і не була, ім'я якої названо ледь не найбільше всього на нашій планеті, насамперед, де ступав чобіт конкістадора. Це Йосип Назарецький. Його дуже шанують в християнстві, зокрема в католицтві, як святого Йосипа, іспанською Сан-Хосе. І крім того, він вважається покровителем багато чого, зокрема, обох Америк. Ну, тут ви могли скласти 2 плюс 2, але для тих, хто не склав. Католики-іспанці були передовими колонізаторами Нового світу. І в силу своєї набожності вони, відповідно, і називали все, що бачили, і все, що засновували. Тому там так багато всіляких сан-щось чи санта-щось, починаючи від південного заходу США і закінчуючи вогняною землею. Та серед усіх святих саме Йосип отримав найширшу репрезентацію – понад 1700 міст та сіл. Ви знайдете Сан-Хосе на Піренеях та практично усіх колишніх іспанських володіннях в Америці і поза нею, зокрема на Філіппінах і навіть ціла столиця Коста-Рики. Плюс Сполучені Штати Америки, де розташований найбільший Сан-Хосе, в Каліфорнії неподалік від Сан-Франциско. Ідемо на південь і знову натрапляємо на іспанський слід – Янголи або ж Лос-Анджелес, і далі вже на кордоні з Мексикою черговий святий мільйонник, на цей раз Дієго. І кожна зі згаданих міст теж має своїх тезок. Зокрема, столиця Еквадору Кіто колись називалась Сан-Франциско, а в Техасі є свої як Лос-Анджелес, так і Сан-Франциско. І те саме в Чилі. Згадавши Чилі, їхня столиця Сантьяго або Святий Яго, по-нашому Яків, покровитель мореплавців, теж часто зустрічається на мапі за уже згаданих причин. Це в тому числі другі за населенням міста Куби і Домініканської Республіки, є свій Сантьяго і на Філіппінах, і хоч і там далеко не другий, але все одно більший за Ужгород разом з ЧОПом. О, я забув привітатися. Хай, друзі, це Андрій Василенко. Нині в світі налічується кілька сот тисяч людських поселень, з них близько 10 тисяч міських. Тобто окремих слів і словосполучень мало б вистачити на всіх та ще й з запасом. Так чого ж тоді використовувати імена, які уже кимось є забитими? Вон одного Йосипа і то лише іспанського припадає ледь не 1% всіх значних поселень на планеті. Насправді, не всі слова є рівними. Одні є крутіші чи ліпше пасують за решту. Це навіть прослідковується з людськими іменами. Варіантів сотні, але левова частка припадає лише на жменьку популярних в даному місці в даний час серед певного населення. Щось подібне із топонімами. Вище згадані приклади, той же Ванкувер і Сан-Хосе, в оригіналі і були, власне, іменами якихось людей, яких було достойно або праведно увіковічити на мапі. А в значних постатей є обмежений ресурс. Та і серед них є одні важливіші за інших, як от серед усіх святих для латиноамериканських колонізаторів найважливішими для них були їхні покровителі – Хосе і Яго. Та найкласичніший і найдавніший приклад подібного персоналізованого неймінгу сягає часів античності, і він буквально пов'язаний з ім'ям одного з найвидатніших полководців в історії – Олександра Великого, відомий також як Македонський. За своє коротке життя він встиг підкорити значну частку відомого європейцям тоді світу, і по ходу своїх завоювань Олександр засновував нові міста, які називав на честь себе любого Олександрія. А от наша Олександрія, та, що на Кропивниччині, тут ні до чого. Майже, бо згаданий античний персонаж і популяризував ім'я Олександр та його похідні на століття і тисячоліття наперед. Тому і ми маємо, зокрема, московицького царя Олександра, через якого в свій час козацьке поселення Усівка і переробили на Олександрію. А між тим, дякую всім, хто підтримує існування цього каналу через внески на Донателло, Баймікофі чи спонсорства. Якщо що, всі посилання під відео, як і вподобаєчка.
А серед міст, чиї назви походять не від імен якихось людей, одним з найпоширеніших є Ньюкасл, що з англійською перекладається як «Новий замок». В світі налічують понад сотню Ньюкаслів та їхніх відповідників в інших мовах, як от італійські Кастелново чи німецькі Нойбурги. Популярність цієї назви можна пояснити тим, що в середньовіччі міста в своїй основі були замками і фортецями. А коли закладували нові, то або фантазії не вистачало, або сира робоча тимчасова назва «Новий замок» просто приставала. В модерні часи замки вже були не такі модні, проте бренд Ньюкасл уже жив своїм життям і осідав за океанами в британських колоніях. Та окрім європейців, свої новозамки мали й азійські народи, зокрема перський Калехнов, індійський Госкоте чи японський Шинширо. До слова, саме японець в 90-х роках 20-го століття підмітив існування мережі таких міст і заснував спільноту Newcastles of the World, Ньюкасли всього світу, представники якої час від часу збираються і тусують. Певною мірою до Ньюкаслів можна і приписати Новгороди, бо град – це був як руський еквівалент фортеці. І справді, на сайті згаданої організації ми знайдемо наш Новоград-Волинський, нині Звягель. Хоча цікаво, що жодного з московицьких новгородів там немає. Чорт, маємо сподівання, що це такий собі маленький спойлер їхнього неминучого майбутнього фізичного зникнення з лиця землі. І щоб наблизити той момент, підтримуйте наше військо. Посилання в описі. Міста не з'являються просто так. Це стається в певному місті в певний час за певних причин. Інколи ці місця і причини є схожими, навіть якщо вони є дуже віддаленими, ба навіть на різних континентах. Бо всюди ж є гори, ліси, річки, пустелі, подібні клімати. І одним з таких прикладів, що вже перетворився на певний мем, є Спрінгфілд. Ця назва вам може бути відома із Сімпсонів, бо саме там розгортаються події мультсеріалу, і не випадково. Творці Сімпсонів хотіли обрати якомога більш нейтральне загальне ім'я для свого уявного пересічного американського містечка. А Спрінгфілд знайдеться ледь не в кожному штаті США, та навіть є столицею одного. Найперший американський Спрінгфілд в Масачусетсі був названий переселенцями на честь їхнього англійського рідного міста. Знайома історія. Ну а далі взяла вгору географія. Далі на захід були безмежні поля, де було обмаль води, тому люди і шукали місця, де були якісь джерела. Джерело в полі – Спрінгфілд. Та виявляється, в Америці є ще більш попсові топоніми, аніж Спрінгфілд. Серед них Fairview і Midway. Перше перекладається як «чистий вид», а другий – «середина шляху». В обох випадках можна прослідкувати логіку засновників. От Fairview – якщо тут чистий вид, якщо тут видно далеко, значить тут безпечно. А якщо вони осідали на півдорогі від одного місця до іншого, тут понятно. Окрім природних, є також соціально-культурно-історично-символічні причини схожого неймінгу. Зокрема, в тій же Америці є багато фрітаунів, тобто вільних міст, що пов'язано з боротьбою з рабством. І також фрітауном є столиця африканської країни С'єра-Ліоне, заснована колишніми американськими невільниками. Тема свободи прослідковується також і в європейських топонімах. Всілякі там фрайбурги є, зокрема, відгомоном колишньої Священної Римської імперії, тодішньої неймовірної роздробленості німецьких державних утворень, коли ледь не кожне окреме місто було само собі країна. Ну і на додачу, також маємо столицю братньої Литви – Вільнюс, колишнє Вільно. Ну і, звичайно, варто згадати українські поселення, що засновували козаки в дикому полі в долині річки Сіверський Донець. Нині це Слобідська Україна або Слобожанщина, і воно походить від назви цих поселень – Слободи, що в свою чергу походить від Свобода, оскільки це були вільні від поборів колонії, козаки могли тут вільно освоювати ці землі, що відобразилося в типі цих поселень і їх назвах, і заодно і всього краю. Крутість імен може проявлятися по-різному, тож і релігія, і якісь заслуги, проте мало що може змагатися з крутістю з рідним домом. Коли людям його доводили залишати, примусовуючи в пошуках кращої долі, то часто своїй новій домівці на чужині вони давали ім'я своєї батьківської. Саме тому мапа сучасної Московії така багата на українські імена, насамперед на так званих клинах. Малиновий клин, Кубань, жовтий, сірий, зелений клин. Тому там так багато тезок, зокрема моєї рідної Полтави. І знову ж таки, ми говорили про це у відео, згаданому на початку. Тоді оці землі на схід освоювалися переважно українцями з Наддніпрянщини, а от галичани, закарпатці і буковинці переважно емігрували на захід, через океан, зокрема, на Канадщину, що, мабуть, друга після Московії за багатством на українські назви на мапі.
Вони зосереджені переважно на центральних провінціях Манітоба, Саскачеван, Альберта. Тут ви знайдете і новий Київ, і новий Львів, та переважно це заокеанські відповідники вихідців із менших поселень Карпат. І на Вікіпедії є окрема сторінка, де зазначаються всі вони. І знаєте, враховуючи щільність українства в цьому куточку світу, ми могли б теж його назвати як якийсь клин. От у нас є вже 4 кольори забиті. А оскільки в Канаді дуже багато річок і озер, як щодо того, щоб назвати це синій або блакитний клин? І тому ж маємо численні дубликати англійських місцин за океаном через колоніальну спадщину Британської імперії. Часто густо до таких міст додавали «ню», тобто новий, щоб відрізняти від питомого. І перше, що спадає на думку, це Нью-Йорк. Та були й чисті двійники, зокрема цілий інший Лондон в канадській провінції Онтаріо. Він був закладений 1826 році як потенційна столиця для Верхньої Канади, тодішнього британського володіння, тож і назву обрали відповідно потужну і символічну, хоч і не надто оригінальну, а заодно і річка, що там протікає, стала теж Темзою. Та все ж цей Лондон-2 столицею не став, поступившись врешті-решт іншому тесті англійського міста Йорку, без приставки «ню», просто Йорк зараз це Торонто, та він нікуди і не зник, ба навіть розрісся до розмірів Вінниці. Говорячи про Йорки, да і взагалі купа в тих же Штатах, і свій Йорк має також Австралія та навіть С'єра-Ліоне, і навіть на теренах України є один. Це селище Нью-Йорк на Донеччині. Походження його назви достеменно невідоме, але воно таким згадується ще з середини 19 століття. Та й англійський слід тут не буде дивиною, оскільки сам Донецьк в оригіналі Юзівка був заснований британським промисловцем Джоном Г'юзом. Найчисельніших іноземних тезок має Одеса. Є така навіть в Бразилії, та майже всі вони в США. Там налічується з десяток різних Одес, це переважно села, і найбільшою є Техаська, що десь як Ужгород, але на цей раз без ЧОПу. Походження назв більшості американських Одес так чи інакше пов'язують з Україною, бо або вони були засновані вихідцями з України, або були названі на честь оригінального міста. Та ж Техаська Одеса розташована в преріях, що нагадують причорноморські степи. Ось таблиця самого міста, де зазначаються дві версії походження її назви. Перша пов'язується з ім'ям якоїсь місцевої індіанської корінної дівчини, а друга, власне, з питомою Одесою, як тут зазначається, з російських степів. Проте на краєзнавчих сайтах уже правильно зазначається це українське місто, і ви могли помітити, що в обох випадках згадується залізниця. Це місто постало як станція на новозбудованій залізниці на шляху на Дикий Захід, і серед робітників, що її будували, були, зокрема, вихідці з Одеси, що, можливо, і назвали цю місцину на честь свого дому. Але доволі дивно, що таке доволі крупне місто, найбільша Одеса США, заснована не так давно, в кінці 19 століття, проте достеменне походження його назви якимось чином втрачене. Тю! І не такою великою, але все ж містом є Одеса у Флориді. І десь там поруч також є Санкт-Петербург, і обидва міста були засновані російським аристократом Петром Дементьєвим, який в 19 столітті втік від царських переслідувань за океан. Там він поміняв своє ім'я на англосакський манер Пітер Деменч, та це ж прихопив з собою свій руський мір, або те, що вважав, а сучасні московити і нині вважають його частиною. До слова, в Штатах є ще 3 Петербурги в Колорадо, Пенсильванії і Алясці. Ну і раз таке діло, ще й зо 20 Москов. Теж переважно дірвень, хоч і не завжди на болотах. І взагалі, яке б ви велике європейське місто, ну ще й московицьке в придачу, а столиці і поготів не взяли б, ви знайдете, що не менше один, а то й десяток, другий, третій його копіпастів в США та Канаді. Якщо забути про США, то столиця Франції Париж має свого двійника в Панамі, Сіднеї, окрім Австралії, є ще й в Канаді, а також є бразильська Барселона, південноафриканський Амстердам, новозеландське Монако, іранський Багдад, колумбійський Буенос-Айрес, біломосковський Дублін і навіть московицький Берлін, де є, до речі, також свій Париж з баштою включно. І обидві ці деревні отримали таку назву ще в 19 столітті в пам'ять про взяття оцих міст, але унітазів, ймовірно, вони й не бачили їх донині. А коли якесь велике місто, столиця, якесь забите село із однаковою назвою, це ну ж якось не цікаво. А чи є випадки, коли тесками є справжні мегаполіси? Є, і один такий ми вже згадали, це Сан-Хосе в Каліфорнії, США і на Коста-Риці. Обидва з них з населенням близько 1,5 мільйона, тобто кожен з них приблизно як Харків. Та окрім Сан-Хосе є ще 10 подібних пар, із них 7 розміщені в одній єдиній країні, це комуністичний Китай. Де наплодилося 113 міст-мільйонників, серед них 14 поділяють назву, тобто кожен восьмий.
Ви, мабуть, про них і не чули, я навіть не буду намагатися їх назвати правильно, але найдебеліша пара – це Сучоу, де найбільше місто має 5300, а менше 4300. Тобто обидва з запасом перевершують нашу столицю – Київ. Ну, а причина такої аномалії проста. Китайців тупо багато, і в них урбанізація відбувається такими шаленими темпами, що назв унікальних тупо не вистачає. Ну, хоча, радше, те, що було ще недавно якоюсь деревнею, дуже швидко роздулося до мегаполіса. Та як би багато китайців не було, а індусів вже все одно більше. І саме в Індії розташоване найбільше місто з теж доволі немаленьким Тескою. Це 10-мільйонний Хідерабад та пакистанський Хідерабад, населенням якихось там майже 2 мільйони. До речі, переглянути розширений перелік найкрупніших міст з однакою назвою можете в нашому телеграмі з наразі ще працюючим посиланням на Reddit, де один добродій це запарсив. Ну а щодо внутрішньоукраїнських омонімів топонімічних, то багато з вас можуть власноруч навести подібні приклади. Зокрема, Тезок вашого рідного міста чи села, про які ви могли дізнатися з випадаючих списків різних сайтів чи там на пошті. Кидайте прикладів в коментарі. І також, друзі, якщо ви хочете підтримати канал, і тут вже справа не просто в тому, щоб відео виходили частіше, а щоб вони взагалі виходили, щоб цей канал існував, то можете підтримати мене через Монобанку, PayPal, Buy Me Coffee, або ставати спонсором цього каналу. Все це в описі. Або окрім того, або в додачу до того, а також вподобаєчка, підписка, коментар і дзвіночок, щоб ви знали, коли наступне таке, сподіваюсь, цікаве відео вийде. Дякую за увагу, слава Україні і працюємо!